загалом на звільненій території Херсонщини триває розмінування. До прикладу, тут ось зараз працюють сапери Державної служби з надзвичайних ситуацій. Недалеко поруч на цій ділянці були розташовані до деокупації позиції російських військових. Ну, якщо порівнювати звільнену Херсонщину із звільненою Харківщиною, то зараз кажуть, що тут інтенсивність замінування набагато вища, ніж на Харківщині. На Херсонщині з моменту деокупації вже здійснено 435 виїздів піротехнічних розрахунків, знешкоджено близько 2500 вибухонебезпечних предметів. Коли вони відступають, роблять замінування для того, щоб не проходили все інше. Є у нас загиблі сапери, ну, це ловушки, перш за все, які виставляли окупаційні війська. Так, є случаї загибелі і саперів, на жаль, є случаї загибелі безпосередньо громадян. Херсонщина найбільш складна по об'єму роботи, і вона дійсно кардинально відрізняється по масованості замінування від Харківщини, наприклад. Скільки часу знадобиться на те, аби розмінувати деокупований Херсон та область, поки спрогнозувати важко. Як і важко сказати, скільки часу будуть розслідувати злочини, які вчинили російські військові під час окупації. Однак життя в місті відновлюється, людям вже роздають гуманітарну допомогу, бачимо, що роздають хліб та інші продукти, а також встановлюють точки зв'язку, де люди можуть подзвонити рідним чи під'єднатися до інтернету. А дві можна і ні.